прийшли всі ручні фігури. Спочатку покажи, потім розкажи. Ящики ці ми принесли вам, бо найбільше ми любимо куб. Він як мій ручний. Спочатку покажи, потім розкажи. Я привіз сюди кулі, бо найбільше я кулі люблю. Вони як моя ручна. Спочатку покажи, потім розкажи. Я принесла пироги, бо я в захваті від пірамід. Всі вони як моя ручна. Спочатку покажи, потім розкажи. Я принесла свої горщики, бо найбільше люблю я циліндр. Всі вони як мій ручний. Спочатку покажи, потім розкажи. Ого, а я приніс ковпачки, бо найбільше я конус люблю. Не кажи, вони як твій ручний. Спочатку покажи.